Відбудувати місто, залишене терористами. Угрупування «Ісламська держава» вигнали з сирійського міста Раки ще у 2017 році. Тоді від нього залишились самі руїни. Як колишня база терористів виглядає зараз та скільки часу потрібно, аби повернутися до нормального життя, покажемо у нашому сюжеті. Минуло 5 років, відколи із сирійської Раки вигнали угруповання «Ісламська держава». Місто було її оплотом. Після боїв воно лежало в руїнах, а тепер поступово відновлюється. Багато будинків і досі частково зруйновані. Однак люди не мають іншого вибору, окрім як і далі в них жити. Збитки були страшними. Коли ж місто вперше відкрилося, то розпочалося велике будівництво. Усі працювали. Потім долар і витрати зросли, тому темпи почали знижуватися. Вулицями, де бойовики виставляли військову техніку і проводили страти, тепер ходять містяни. Ісламська держава використовувала Раку як свій центр і базу для планування атак у всьому світі. 48-річний музикант Хаміз каже, що в той час культурне життя зупинилося. Тоді ми не могли грати на інструментах. Я свій ховав, не міг вийти на двір, бо музика і музичні інструменти були забороненими. Навіть удома грати не міг. Війна забрала життя сотень тисяч людей і розколола Сирію на кілька регіонів. Працівник міської ради каже, що систему водопостачання і каналізацію відновили, дороги відремонтували, а школи, лікарні й парки знову відкрили, але лише частково. Деякі послуги затримують, бо немає грошей. На відновлення інфраструктури фінансів бракує, бо масштаб руйнувань у Раці сягнув 90%. Рака – одне з багатьох міст, зруйнованих під час 11-річної війни в Сирії. Хоча бойові дії здебільшого затихли, ООН каже, що сьогодні сирійці потребують гуманітарної допомоги більше, ніж будь-коли від початку війни.